Пропагандистську суть опозиційних російських ЗМІ будемо говорити далі. Адже чимало російських медіа та блогерів, хоча й критикують Путіна, та все одно не можуть приховати ані імперських замашок, ані підтримки війни в Україні. З останнього російська журналістка і письменниця Юлія Латиніна чомусь раптом вирішила радити нам, як правильно і толерантно називати російських убивць. Але топ-новиною цього тижня став, безумовно, дощ, який остаточно змив своє миролюбне маскування. Рубрика «Контрпропаганда» від Карини Вакарєвої. Далі. Медіапропаганда. Цим Росія славиться в усьому світі. Через екрани телевізора кремлівський диктатор контролює інфопростір, просуває потрібні наративи та відвертає увагу від своїх злочинів як в Росії, так і за кордоном. Методичками Росія ніколи не була винна у жодному конфлікті, а будь-яка участь у воєнних діях суто миротворча. А зачем нам такий мир, якщо там не буде Росії? І поки окупанти у своїх танках везли парадні кітолі та медалі за взяття українських міст, російські пропагандисти клепали заготовки про тріумфальну денацифікацію. А тих, хто міг стати на заваді Кремлю своєю ліберальною риторикою, почали закривати. Серед тих, кого нарекли іноагентом та вислали за межі Ерефії, став Дощ. Російський телеканал створили у 2010-му. Проект позиціонував себе як ліберальне ЗМІ, що обережно критикує режим Путіна. І, схоже, Кремль це не дуже влаштовувало, бо ж саме так створювалась ілюзія існування в Росії вільних медіа, свободи слова та демократії. Росії потрібно було хоча б щось, щоб відрізнятися від Північної Кореї та Китаю, де взагалі немає хоча б видимості ось цих незалежних ЗМІ. Але після Великої війни Кремль таки зачистив медіаполе і так званому опозиційному дождю довелося перебратись до Латвії. На новому місці телеканал демонстративно нехтував місцевими законами, не бажаючи перекладати контент на латвійську. А ще час від часу просував російські наративи в ліберальній упаковці. Ось, до прикладу, ефір «Дождя» від 22 серпня. Журналістка розповідає, як святкують російський день прапора на тимчасово окупованих територіях. Дивний вибір для ліберального ЗМІ, чи не так? Відеоряд редакція «Дождя» взяла із прокремлівських телеграм-каналів. Ну, а на десерт дала синхрон колаборантки. Це замечательний день, замечательний праздник, якого ми ждали дуже довго. А це в ефір «Дождя» включили Олексія Асташова, російського військовослужбовця сумнозвісної 64-ї бригади з Хабаровського краю, що брала участь у бучанських звірствах в березні. Ви тільки послухайте його риторику. 8 років люди страдали. Страдали від несправедливості, від беззаконня, яке творилось на Донбасі. Да? Матеріал із російським військовим, якому дозволяють говорити все, що він хоче, не єдиний випадок, коли українофобські заяви лунали в ефірі «Дождя». Вони транслювали і режисера Михалкова, який назвав українську мову проявом русофобії. Вони показували Аксьонова, який в Криму відомий чоловік, и писали титр, ставили «Глава Крыма». Хотя главу Крыма, как мы понимаем, назначает президент Зеленский. А не там в Росії тут назначає. Утім, останньою краплею став ефір, в якому телеведучий «Дождя» Олексій Коростельов зізнається, що редакція ліберального ЗМІ не просто співчуває російським воякам, а й допомагає їм з обмундируванням. Виходить, забезпечує необхідним для вбивства українців?
многим военнослужащим, в том числе, смогли помочь, например, с оснащением и с просто элементарными удобствами на фронте, потому что те истории, которые публиковались и рассказывались родственниками, ну, честно говоря, бросают в ужас. Цей камінг-аут керівництво «Дождя» спробувало панічно зам'яти, блискавично звільнивши телеведучого і відхрестившись від його слів. Мовляв, ну, обмовочка. В эфире произошла ошибка, в эфире произошла оговорка. Некоторые пишут, это был заранее написанный текст. Это неправда. Та слова Коростильова стали точкою неповернення. Латвія позбавила пропагандистів ліцензії і, як гадаєте, от що після цього зробив менеджмент «Дождя»? Ми за ошибку уволили Лёшу. Це було найжасне, що ми могли зробити в тій ситуації. Так, це власниця телеканалу «Дож» Наталя Сінгєєва у сльозах перепрошує, увага, Коростильова і благає його повернутися. А на іншому стрімі та ж Сінгєєва визнає, що їй душа болить за окупантів. Наших мобілізованих там пацанов, которые в лесу и негде жить, у которых нет еды, у которых нет командирования. Ну давайте чесно, копнемо глибше. Хто така Сіндєєва, хто її чоловік? Чоловік, який завжди робив бізнес з Путіним, який мав банки, купу банків, війшов в кредити, держава їх погасила. Ну, мені здається, вони всі трошки паляться. І якраз таки на злодюга горить шапка, і вони демонструють, хто вони є насправді. Світогляд більшості росіян – імперський по суті. Риторика лідерів ліберальних думок побудована так, щоб показати, усі вони виступають, ну, начебто проти путінського режиму. Кремлівські наративи майстерно запаковують в інтерв'ю популярного інтерв'ювера Юрія Дудя. У розмові з Гордоном він заявляє, що напад Росії на Україну у 2014 році – це типова сварка, де винні обоє. Мені кажеться ли вам, що не тільки Росія виновата в тому, що все так трагічно обернулось, але і ті, хто руководив Україною? А це відео вийшло на Ютубі Дудя у квітні цього року. Журналіст розповідає історію росіян, що рятують українських біженців у Європі. Я на ці кнопки не нажимала. Я не хочу на себе брати. Я не хочу на себе брати відповідальність Путіна. Чому Дудь вирішив зняти відео про милосердних росіян? Чому не приїхав на Харківщину чи Київщину і не зняв усі ті звірства, що накоїли рашисти? Чому не показав, як іспанці чи литовці приймають українських біженців? Ні. Він знімає саме про своїх, щоб відбілити репутацію росіян у світі. Мовляв, є і хороші русські, тож, може, варто ослабити санкції? Ми ж не можемо обобщати, да? Тобто, як би, ярлик вішати на всіх людей з Росії, що вони всі там от такі. Для чого Дудю або ж, ну, блогер ці Собчак пропагувати кремлівські наративи? Відповідь очевидна. Ці люди були створені саме для того, щоб заганяти оці сіті пропаганди і путінського режиму якраз молодь. Кіркоров, Пугачова, там, я не знаю, будь-хто інший ось цього маскараду, який ми бачимо з 70-х, вже не справляються Газманов, да, там, Хлобисін, не справляються з тим, щоб тримати їх в одному руслі. Тому вони запустили нових лідерів думок. І таких псевдолібералів чимало. Із нещодавнього російська письменниця Юлія Латиніна, що у Росії рахується іноагентом, дає нам вказівки, як ми мусимо називати російських солдат. А как бы вы называли тех, кто пришел бы убивать и вторгаться на территорию вашей родины? Я бы называла их солдатами противника. Я вас приглашаю тоже пожить неделю в Николаеве и в Харькове. Поживете под сирену, услышите, так сказать, как бьются снаряды, разрываются кассеты, и потом решите, как называть русских солдат. Усі ці ліберальні журналісти та письменники ніколи не визнають, що війна проти України – це не війна Путіна, а війна всієї Росії та росіян. Вони не хочуть колективної відповідальності і досі крізь призму імперської ідентичності переконані у власній правоті. Однак це не означає, що цього не бачать інші. Карина Вакарєва, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.